Друзі, ми знаходимося на Сумському напрямку і спілкуємося з командиром дуже серйозного українського підрозділу, який називається 225-й окремий штурмовий полк, унікальний підрозділ, один з найбільш боєздатних українських полків. І спілкуємося з його командиром Олегом Ширяєвим. Позивний Сірко. От наш гість, чи ми в гостях у пана Олега. Олеже, я почну насправді з кінця, з наївного, напевно, запитання, але такого, яке хвилює фактично всіх людей в Сумах, в Сумській області і навіть в Україні. Чи дійде ворог до Сум? Я командир оперативного рівня, і це не стратегічний рівень, щоб сказати, що дійде ворог до Сум чи не дійде. Я так сказати не можу і не хочу давати якісь прогнози, вангувати і так далі. Тобто я хочу почати з того, що сказати, ми робимо все можливе, щоб ворог до Сум не дійшов. І саме наша праця на даний час, наші показники, тому доказ, що ми робимо все можливе. І слід підкреслити, що не тільки ми, а всі суміжні підрозділи Десантно-штурмових військ, Головного управління розвідки, Міністерства оборони, механізовані бригади, які стоять на даному напрямку, прикордонники, всі роблять те, щоб ворог не просунувся до Сум. Дивіться, а ви були на цьому напрямку під час Курської операції, показали серйозні успіхи. Ваш штурмовий полк дійсно виконував такі штурмові прориви і, наскільки я пам'ятаю, не на одному напрямку цієї операції. Вас відвели і зараз вас знов завели, і у вас одразу успіх відбиття села Андріївка, в яке зайшли окупанти, і зараз ви рухаєтесь ще далі. Тобто успіхи є, да? І, значить, є шанс, от я бачу на вашому прикладі, все ж таки є шанс витіснити окупантів до меж державного кордону в Сумській області. Звісно, такий шанс є завжди. І я не тільки в це вірю, суто, як, знаєте, моя надія, а є і місце для маневру, як то кажуть. Противник дуже був в результаті Курської операції, дуже був стертий. Ті підрозділи, які зараз наступають на Суми, вони за цей рік приблизно 4 рази поміняли свій склад. Тобто основні сили, які наступають, вони 4 рази були стерті. Це можна сказати про 155-ту бригаду, 76-ту Псковську дивізію, яка зараз наступає на Юнаковку. І вона серйозно була потропана, ця дивізія. 810-та бригада? 810-та морської піхоти – це взагалі, це дуже такий стертий підрозділ, я вважаю, з поганим управлінням. Там реально женуть людей на убой. І ми цей убой їм забезпечуємо. І ми, і суміжники. А 4-й підрозділ, який ще стерся? 30-та бригада. 30-та бригада – це саме та бригада, яка зайняла селище Андріївка. Вони намагалися наступати далі, тому що на той момент, коли ми зайшли і отримали задачу відбити населений пункт, вони вже просувалися далі. Тобто вони були за межами населеного пункту, це по-перше. По-друге, вони розвернули командний пункт рівня батальйон. Це в Андріївці? В Андріївці. І на той момент комбат мотострілкового батальйону 30-го полку знаходився в селі Андріївка. І в результаті того, що ми, звісно, спочатку виставили рубежі блокування, прощупали передній край противника, а потім здійснили маневр в тил противнику, ми зайшли, відрізали по півночі населений пункт, і потім
пішли на зачистку. І в результаті зачистки комбата було знищено. І як докази нами були представлені документи, тобто його військовий офіцерський квиток з відповідними записами, що він такий-то в званні майор, є командиром батальйону 30-го полку. Його тіло на даний час евакуювати ми не змогли, тому що... Воно там залишилось, так? Да? Так точно. Нам, відверто кажучи, при наступі було не до цього. Але, в принципі, результати є. Більш того, в цьому батальйоні був вбитий і начальник розвідки. 30-го полку? Чи батальйону? Батальйону. В результаті цього батальйон втратив керування. І противника було знищено досить багато. Досить багато. І на даний час ми теж створюємо умови, підкреслюю, для того, щоб успішно виконувати задачу, ми повинні спочатку створити умови відповідно. Умови створюються різними маневрами нашими відповідно. І тим, що ми намагаємось підтримувати темп, але це досить складно, тому що це не камінь в город іншим підрозділам, але не всі можуть підтримувати той темп, який тримає 225-й полк. Я хочу сказати, що ми нещодавно знімали з вашими підрозділами, з артилеристами знімали стабілізаційний пункт. Мене дійсно уразив там дуже такий емоційний момент, коли одного з хлопців, чоловік, дорослий чоловік, там 40+, майже 50, його евакуювали з Андріївки з пораненням ноги. Медики сказали, що, на щастя, турнікет не був якісно накладений, і ногу їм, от такий парадокс, і ногу їм вдалося йому зберегти, але він лежав на цьому столі під медиками і кричав: хлопці, я маю повернутись туди, вони без мене там не зможуть. Тобто у людей висока мотивація, висока мотивація, що навіть в такій ситуації, в стані поранення, вони не тут, вони там. Звісно, ми намагаємось підтримувати моральний стан плюс налаштування особового складу на війну. Воно базується на наступних тезисах. Це перший тезис, що ми, звісно, військове братерство. Це по-перше. По-друге, ми повинні підтримувати дисципліну, бо саме керований, дисциплінований вояк може якісно виконати задачу. І навіть одна людина на позиції може втримати і переламати момент. Наприклад, саме в Андріївці у нас був момент, коли ми з метою того, щоб звузити фронт, тобто не тримати досить широку відстань, ми зайшли в посадку, де знаходився противник, і почали створювати там умови для того, щоб просуватись. Тобто спочатку зайшли в тил, замінували наші розвідники, потім почали штурмові дії і, на жаль, ми там понесли втрати, але у нас там залишився один вояк, який відстрілювався до останнього. Навіть у нього закінчились боєприпаси. Туди підлетіли наші засоби БПЛА і вбили противника. І він потім підбіг, поповнив БК за рахунок противника. У нас штурмові підрозділи мають один той самий калібр з противником. То були такі яркі моменти, були навіть у нас моменти, коли наші хлопці застосовували і ніж як холодну зброю в бойових умовах. Тобто вони психологічно готові до такого контакту? Я намагаюся все зробити, щоб ми були готові до любих подій. До любих подій. І в принципі, в нашому підрозділі після того, як вояк проходить базовий курс військової підготовки, ми ще місяць це за найменше, проводимо підготовку у нас на таборах підготовки, їх декілька в різних місцях нашої країни. І там ми проводимо ще приблизно місяць злагодження уже з особовим складом, бо досить важливо, щоб хлопці знали один одного, по-перше.
По-друге, щоб відчували плече товариша, відчували його характер. Звісно, ми приділяємо уваги і такій підготовці, як гра в страйкбол, наприклад, з використанням учбових гранат, з використанням зброї, яка схожа, наприклад, на ту зброю, яку ми використовуємо. І також ми намагаємось грати, як ми кажемо, КСП на КСП, тобто командний пункт однієї роти з своїми засобами БПЛА, наприклад, з імітуванням того, що БПЛА роблять скиди і так далі, FPV, грають проти командного пункту іншого підрозділу або внутрі свого батальйону. Таким чином боєць набуває певні навички. Ну і, в принципі, ми один з тих підрозділів, які забороняють мобільні телефони в армії. На передовій? Чи взагалі? Взагалі, тільки у командного складу. Ми забороняємо мобільні пристрої, ми даємо можливість телефонувати додому тільки раз на тиждень, і це на 1 годину. Тому що засоби сучасні, гаджети, соціальні мережі, вони досить багато уваги поглинають у людини. Досить багато уваги. В результаті людина не сконцентрована. В результаті людина неуважна і увага розсіюється, і він десь там в своїх думках літає і не може сконцентруватися на тому, що найголовніше – це набути навички для того, щоб вижити і вбити противника, а не бути вбитим. Оце головне. Тому ми намагаємось концентрувати увагу. Звісно, раз в неділю військовий капелан проводить молитву і, в принципі, кожен день ми повторюємо те, що ми українське військо, що ми 225-й окремий штурмовий полк, що ми команда, що ми штурмовий підрозділ. Ну, ми декілька таких роликів викладали в соціальні мережі для того, щоб показати, як ми налаштовуємо людей. Тобто, от пам'ятаєте, раніше у війську завжди була строєва пісня, да? Для того, щоб люди налаштовувалися на один такт. Це досить серйозні речі. Ці всі... Ну, ви ж не можете строєм ходити в зоні бойових дій, правильно? Ні, звісно, ми строєм не ходимо. Але всі ці елементи, тобто кричалки там і так далі, ми використовуємо як налаштування команди на 1 тон. Під час навчань? Під час навчань. Звісно, під час навчань і під час контрольної перевірки перед бойовим виходом. Це працює? Працює. Ви сказали про тренування КСП на КСП, БПЛА і протидія БПЛА. Ви бачите якусь результативність? Ну, тобто, чи, скажу так, от коли ви почали впроваджувати такі навчання, чи впала кількість 200-300, от практично на полі бою? Завжди, коли є підготовка особового складу до виконання задачі, саме підкреслюю, підготовка перед задачею, завжди падає процент втрат. Завжди. Але коли підрозділ виконує задачі на заданому напрямку, виконує успішно, в результаті, якщо чесно кажучи, відпочинку немає. Бувають такі часи, коли з однієї задачі ми переїжджаємо в інший куток фронту для виконання подальшої задачі, і часто задачі переходяться там, де є прорив, де є провал, приходиться виконувати з коліс. Якщо, звісно, ви розумієте, якщо ми виконуємо задачу з коліс, то це впливає на втому військового і керівника, і керівного складу, і особового складу основних сил, які йдуть в бій, і допоміжних сил, які допомагають артилерією, БПЛА і так далі, і колективною зброєю. Це все, звісно, впливає. Звісно, потрібно відпочивати.
Але, на жаль, ми знаходимося в таких умовах, що відпочинок дорівнює неможливо. Дивіться, знов про Андріївку. Ви сказали, що почали певні підготовчі заходи, да? Замінування тощо. Скільки часу, от коли ви зайшли сюди, скільки часу у вас загалом зайняли от саме підготовчі заходи перед штурмом, і скільки часу зайняв сам штурм, зачистка Андріївки? До 3 діб на підготовку і до 1,5 тижня до кінцевої мети виконання задачі. Тобто ви не поспішали, да? Ну, грубо кажучи. Краще ніколи не поспішати. Інформацію, яку ми отримуємо від суміжників, її зачасто краще перевірити даними саме розвідки нашого підрозділу. І краще проводити рекогносцировку перед виходом, виїздом і так далі. Тобто Амат Вікторія Корум. Перемога любить підготовку. Тільки на таких базових складових ми можемо щось робити як штурмовий підрозділ, який тримає темп наступу на противника. Ви, по суті, наступаєте на противника, який кількістю вас переважає, да? Повсякчас так. І в цій ситуації на Сумщині, на Курському напрямку також. Звісно, їх більше. І підрозділи, які тут застосовує противник, вони елітні. Тобто це 155-та бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту, 40-й полк морської піхоти, 76-та Псковська дивізія. Це досить відома дивізія, яка була створена ще Маргеловим. І, в принципі, у них все добре з БК і з особовим складом. Так, особовий склад не встигає пройти нормальну підготовку, але він є, і, в принципі, з Другої світової війни у кацапів нічого не змінилося. Я маю на увазі те, що м'ясні штурми і, в принципі, вони постійно намагаються підтримувати темп наступу за рахунок того, що вони постійно посилають нових людей в атаку. А от чи змінилась їхня тактика, їхній підхід з часів, з недавніх часів, з Курської операції, да? Коли ви зайшли, коли ви воювали на їхній території, да? Вони з вами знайомі, близько знайомі, да? І вони знають, що ви тут знаходитесь. Чи поміняли вони тактику, або тактика та ж сама, малі штурмові групи і м'ясні штурми? Тактика так сама, але коли вони чують про 225-й окремий штурмовий полк, то кількість ударів кабів на напрямку зростає. У нас на позиції, де знаходиться штурмова група, наприклад, чисельністю 3 військовослужбовця, може прилітати до 8 кабів за добу. Звісно, це, м'яко кажучи, впливає на просування. Тому що такі підрозділи вони намагаються зупинити. Плюс постійно, звісно, вони ведуть інформаційну атаку на наш підрозділ, ведуть полювання на те, щоб за допомогою різних видів розвідки з'ясувати, де знаходяться командні пункти наших підрозділів, знищити. Дивіться, от враховуючи, що ви кажете, що телефонів нема, або там доступ до телефонів дуже обмежений, через соцмережі, через комунікації, через чати, вас, вкрай, наскільки я розумію, вас вкрай складно вичислити, вирахувати. Будемо мати надію, що ми вживаємо всіх необхідних заходів. Я досить на це сподіваюся і, в принципі, там раз-два на тиждень ми перевіряємо всі мобільні пристрої, додатки і так далі на рахунок шпигунського програмного забезпечення. А чи вдається переконати суміжників ваших в тому, що
так треба робити, так треба обмежувати користування і так далі. І це не просто один з заходів безпеки, це запорука успіхів в наступальних діях в тому числі. Ну, що таке переконання? Я ж їм не командир, я можу тільки порадити, да? І на прикладі пояснити, що це потрібно. І все. Ну, Дослуховуються? зробити суміжником. Дехто дослуховується, дехто вимушений дослуховуватись, дехто, в принципі, і по цей час не чує. Тому бувають різні моменти. У вас в полку після Курщини було достатньо багато, наскільки я пам'ятаю, трофейної зброї, достатньо цікавої трофейної зброї. Що у вас з трофейного російського озброєння є, ну, вибачте за тавтологію, на вашому озброєнні? За цей час ми поставили 3 танка Т-72Б3М на баланс підрозділу. Ну, це досить серйозно. Ми поставили приблизно 7 легкоброньованих машин, наприклад, там МТЛБ, декілька БМП і так далі. Тобто птури використовуємо, ну і, звісно, використовуємо АК-12 в деяких випадках. Хороша зброя? Я не можу сказати, що вона хороша зброя. З приводу АК-74 я скажу, що це хороша зброя, нормальна. А от АК-12, у нього є певна проблематика. Він не дуже зручний, на мою думку, для того, щоб проводити чистку зброї в польових умовах. Є декілька моментів, і ми досі не збагнули, чому у кацапів відсутні шомполи там, де вони повинні бути для чистки АК-12. Тут є певна проблема. Ви знаєте, що при штурмових діях, при наступі, краще мати декілька автоматів поряд. Тому що бувають різні моменти, зброя може заклинити і так далі. Краще бути легким, маневреним і, в принципі, використовувати те, що підпадає в руки. Да? Ну, ви про те, щоб налутити, да? Тобто забрати в противника? І використати, да, проти нього. От десь так, десь така філософія. Ну, а про російські танки Т-72Б3, наскільки я розумію, це доволі така нова модифікація Т-72. Наскільки вони якісні або якісніші за наші Т-64 або ті танки, якими ви користувалися до того? Я не можу сказати, що вони більш якісніші від наших танків. Все залежить від командира машини, механіка водія і навідника і так далі. Тобто це залежить від тої команди, яка сидить в танку. В принципі, люба бойова техніка, вона потребує навченого особового складу. От це головне. Західну зброю хотіли б собі побільше? І яку, до речі? Ви знаєте, у нас є західна зброя, наприклад, Бредлі, да? Хамери, Ашкоші. Це добра техніка, вона значно якісніша, ніж радянська. Але в умовах сучасної війни ми більше переходимо на квадроцикли, багі, використання мотоциклів. В деяких випадках ми мотоцикли використовуємо в один кінець, тобто за рахунок мототехніки робимо ривок, на логістичний маршрут противника перерізаємо і далі вже відповідно діємо. Якщо дозволяють умови використовувати техніку, то, звісно, ми її використовуємо. Я так розумію, що ви використовуєте всю цю техніку, яку ви назвали, через те, що через активну насиченість поля бою дронами, різними типами дронів. І скиди, і FPV, і я думаю, що у противника теж є свої варіанти того, що вони називають Баба-Яга, скоріше за все. При таких умовах, чи не відпаде значення, от, скажімо так, ви кажете, Бредлі, легка бронетехніка і важка, чи не відпаде значення бронетехніки? Я так скажу, обшивка не завжди допомагає і спасає особовий склад. Да? Це по-перше. По-друге, на жаль, на даний час ефективно обшивати техніку ми не навчились. Тобто ми робимо, ну, воно все
в совокупності спасає, да, що називається. Наприклад, якщо ми використовуємо ББМ, ну, Козак чи Гюрза, там, чи той же Ошкос з Хаммером, там є кукушка з кулеметником. От ми намагаємось кулеметнику дати помпову рушницю. Тоді в совокупності факторів воно працює, тобто збиває кулеметник дрони, плюс обшивка, плюс нормальний, адекватний водій, який спокійно рухається на цій техніці і не падає в кювет, там, не перевертається і так далі. Бувають різні ситуації. Тобто питання людей, знову ж таки. Да? Я думаю, що це ж треба мати, вибачте, Яйця. да, міцні, причому, щоб збити з рушниці, з дробовика дрон, який заходить на тебе. Це по-перше. По-друге, намагаємось навчати особовий склад збивати FPV на полігоні, тобто займати відповідно зручні положення для того, щоб збивати FPV і щоб вони не боялись їх збивати. Щоб не було такого, знаєте, тут, як ми це називаємо, принцип однієї кнопки. Щоб не було тут у нього помпова рушниця, тут у нього автомат. Да? В групі, коли йде там відділення, да, це допустимо, що є там помпова рушниця, гранатомет, кулемет і так далі. Коли мала штурмова група пересувається, то насичувати її досить різними типами зброї – це додаткова вага, по-перше. По-друге, це, скажімо так, відволікає. Він повинен зі своєї зброї вміти збивати FPV, мавіки і так далі. Тобто в цьому основна проблема – це психологічна проблема. Для того, щоб цю психологічну проблему прибрати, ми повинні йому давати це на полігоні, да? Щоб у нього був відповідний навик, скіл. Коли цей скіл в нього з'являється, він більш впевнений в собі. Да? Але ця впевненість пропаде через втому. Оцей момент, баланс втома плюс, навички. Проблема цей баланс завжди зводити, врівноважити. Це проблема, основна проблема і нашого підрозділу, і сучасної війни. Тобто дати час людині повоювати, потім замінити його. Розумієте? Ми за це боремось зараз, щоб навчитись цьому. Олеже, для цього, наскільки я розумію, можливо, я не правий, але для цього потрібно мати певний ресурс людей. Тобто, якщо маленький оцей час на відпочинок, це означає, що просто немає людей. Треба виконувати задачі, бо задач стає більше, а людей менше. Чи вважаєте ви, що у нас все ж таки є людський ресурс для виконання завдань? Я скажу свою суб'єктивну думку. Я впевнений, що в нашій країні вистачає людей для того, щоб поповнити армію особовим складом. Підкреслюю, що нам залишиться території стільки, скільки ми на це заслуговуємо. А заслуговуємо дорівнює, скільки ми можемо захистити. Тому що Путін не має намірів йти з нами на мирні перемовини, і ми це бачимо. Тут питання не політичне, тут питання реалізму. Да? Давайте подивимось реалії. Він не зупиниться. Він буде намагатися виконати програму «Максимум». А програма «Максимум» – це Лівобережна Україна. Раз. Це Одеська область з виходом суходолом до Придністров'я. 2. Все. А далі друга серія. Кінець першої серії, я вам сказав її кордон і межу. Розумієте, Друга світова війна, поганий приклад. Але підійдемо на вулиці до людини в Харкові, підійдемо на вулиці до людини в Києві, підійдемо в Житомирі
і запитаємо, яка основна мета. І у всіх містах вам нададуть відповідь. Наша основна мета – перемогти німецького фашистського загарбника. Правильно? Ну, це якщо ми кажемо про Другу світову війну. Це про Другу світову війну. Так от, виживання нашої нації, виживання нашої держави залежить від оцього настрою. Настрій повинен бути у всіх такий, як в 22-му році. Основна мета – це перемогти Росію. Але коли задаєш наступне питання і запитуєш людей, а що для вас перемога означає? Люди або гальмують, або троять, як кажуть в армії, або починають губитися в своїх власних словах і власних відповідях. Тобто люди зараз, мені здається, втрачають або вже втратили сенс розуміння перемоги. От для вас сенс перемоги в чому? Як має виглядати перемога? Кордони 91-го року. Ну, ви думаєте, це реально? Я буду робити все, щоб це було реально. Тільки так. Ми з вами говорили про людський потенціал до цього. Чи є у нас потенціал для цього? І що робити, як цей потенціал акумулювати для цієї цілі? Мобілізація в армію – це примусовий процес. Так. Тому що всі, хто хотів, всі вже пішли. Да? Якщо це примусовий процес, він повинен надалі продовжуватись. Це непопулярні висловлювання, да? Які я розумію, що мені це будуть згадувати, але без цього неможлива перемога. Я, відверто кажучи, вважаю, що кожен чоловік зобов'язаний захищати Україну. Кожен. Я не хочу коментувати там політичні процеси, я не граю в політику. Я не хочу коментувати корупцію. Я не хочу коментувати роботу ТЦК. Для мене ТЦК – це такі ж військові. Да? Да, є певний негатив, але я його теж не хочу коментувати. Хто я такий, щоб давати їм суб'єктивну оцінку? Для цього є компетентні органи. Але я впевнений, що кожен повинен захищати країну. Кожен. І під словом «кожен» ми дорівнюємо те населення, яке у нас зараз залишилось. Да? Стосовно того, чи Вистачить людей. Вистачить людей. Я впевнений, що вистачить. Але ми повинні грамотно, підкреслюю, їх підготувати, да? Поповнити не нові підрозділи на кшталт 150 ті бригади і вище, да? Тому що, відверто, да, ми опіклися. Да? Але я вам скажу, я працював зі 156-ю бригадою, з 2-м батальйоном. Я працював зі 158-ю бригадою, з стрілецьким батальйоном цієї бригади. Нормальні хлопці з яйцями. Так, там були поряд мої хлопці, і вони, за прикладом моїх хлопців з 225-го, діяли рішуче. Приклад досить. Тому я впевнений, що вистачає хлопців з яйцями. Може, це питання пропаганди? Так, це питання пропаганди. Може, це питання особистого прикладу? Хтось має показати приклад. Повинен показувати приклад, да. Так, це питання прикладу. Ну і плюс зачасту, от наскільки я знаю людей, і знаю людей, там, деяких до війська, які пішли у військо, навіть примусово. Є випадки, коли люди, грубо кажучи, не розуміють, на що вони здатні. Вони не розуміють самі свій потенціал, і вони надмірно бояться того, що на них чекає. Є випадки, коли люди перепливали Тису, будемо казати, потім їх ловили прикордонники, потім їх примусово відправляли до війська, і потім вони прекрасно виконували задачі. І самі би вони цей бар'єр психологічний просто не перейшли би. Питання, знову ж таки кажучи, дисципліни, да, в війську. Це досить серйозно.
Ну, і ми не повинні боятися мобілізовувати населення. А, звісно, ті, хто вже під присягою, ті роблять все можливе і неможливе для того, щоб стримати ворога. І цьому приклад і докази того, що зараз вже 4-й рік іде війна, і Росія на 4-й рік війни вже звільнила кордони Радянського Союзу і зайшла в Західну Європу. Тобто Росія дорівнює Радянський Союз, тоді. Що зараз у них змінилося? В плані пропаганди нічого. Те ж саме. В плані ідеології і тактики нічого не змінилось у них. Я вважаю, що українці значно сильніші, значно з сильнішою харизмою, енергетикою і історією. Згадати Запорізьку Січ і так далі. Тобто це задатки лицарства, які були у нас в ті часи. І вони є і зараз. От я би хотів насправді вас запитати про один з дуже таких локальних прикладів вашої звитяги, і він пов'язаний з нещодавною ліквідацією російської диверсійної групи, яка зайшла на... Я так розумію, що вона планувала зайти вам в тил, ви ліквідували цю групу і отримали цікавий трофей. Трофей, який можна назвати легендарним. Це так званий ніж розвідника, про який, наприклад, я читав в книжках, але візуально не бачив. І у вас цей трофей є. Покажіть, будь ласка, його. Так, це ніж розвідника НР або НРС-1. Це спеціальний ніж. В принципі, так, на перший погляд, нічого він з себе не представляє. Але якщо придивитися, то головна з технічних характеристик цього ножа – це те, що він має одиночний постріл. Тобто це ніж, який стріляє? Так, це ніж, який стріляє. Чесно кажучи, я таке побачив перший раз в своєму житті. За ці ножі я теж читав. Тобто тут є колюча ріжуча кромка, пила і механізм для пострілу. З тих характеристик, які я про нього читав, які я дивився в відеооглядах, він стріляє безшумно за рахунок того, що порохові гази запираються в гільзу. Це унікальна річ. І, в принципі, це так, як це ніж розвідника, то тут є приспособи для того, щоб різати колючий дріт і так далі. Де спусковий гачок у нього і де запобіжник? Ось цей механізм – це запобіжник, а оцей механізм – це спусковий гачок. Тут навіть є прицільна планка, ось вона. Тобто це, можна назвати, що це зброя останнього шансу? Зброя останнього шансу – це щось на кшталт, одразу в голові вспливає генеральські ці пістолети. Да? Так. А це, напевно, для безшумного ліквідування і проведення диверсій в тилу противника. Наскільки далеко він може стріляти, плюс-мінус? 25 метрів за технічними характеристиками. 25 метрів. Тобто цього достатньо для того, щоб ліквідувати якогось охоронця, який стоїть на охороні якогось об'єкту. Да, група пробралася на 5 кілометрів в глибину від передової лінії і, в принципі, була ліквідована нашою розвідкою. Це район Андріївки чи трохи... Андріївка, але південніше до Сум. Яку задачу, як ви думаєте, їм стояла? У них завжди проста задача – це перерізати нашу логістику. Замінувати шляхи, сісти на тих дорогах, якими ми користуємось, і робити там проблеми. В принципі, за рахунок БПЛА такі групи можна поповнювати провізією, боєкомплектом і засобами зв'язку. Тобто вона може сидіти в нашому тилу достатньо довго? Достатньо довго, і ці прийоми, в принципі, і ми використовуємо, і поповнюємо запаси провізії за рахунок БПЛА. Тобто ваші групи... У нас такі приклади теж є. Є.
Такі приклади теж є, і тому докази, в принципі, там і радіоперехоплення я можу показати, і на мапі, але так як постійно ми це використовуємо, заглиблюватись в цю тему було б неправильно. Задам запитання, якщо зможете відповісти, якщо ні, то ні. Зараз, от на цей момент ми з вами говоримо, проводимо інтерв'ю. Зараз такі групи ваші працюють тут? Так, працюють. Приклад та ж Андріївка. Зайшли в тил, заблокували шляхи логістики і зачистили населений пункт. Вони були, от судячи з цього ножу, ця група була достатньо серйозно налаштована, заряджена, споряджена. Так, противник може собі це дозволити. Наприклад, такий ніж, я 3-й раз в армії, 2-й раз на війні, тобто враховуючи АТО, враховуючи зараз повномасштабну війну, плюс я служив строкову службу, то я за такий ніж теж тільки читав. Це по-перше. По-друге, не досить часто... Тобто вони існують. Коротше, вони існують, так. Да. Ми їх ніколи не бачили, але як виявилось, вони існують. Це по-перше. По-друге, за всю війну таку зброю, як вал, я бачив там раза 4 у тих груп, яких ми ліквідовували. І у цій групи теж був вал? Ні, у цих груп валів не було, але були глушники на АК і так далі. І засоби нічного спостереження. Готові були до довготривалих дій в нашому тилу. Чи можна припустити, що таких груп зараз теж в нашому тилу трохи є? Якщо вони з'являються, то одразу ж з'являються результати їх роботи. Я би не сказав, що вони зараз є. Тому що щільність наших військ на цьому напрямку досить суттєва і суттєво збільшилась. Те, що ця група пройшла достатньо глибоко, 5 кілометрів в тил наших військ, чи може це свідчити про те, що плани Путіна дійти до Сум, вони існують? Звісно, існують. Звісно. Так, як я вам і сказав попередньо, що плани – це лівобережна Україна. Повністю? Повністю, звісно. Що б ви порадили, знову ж таки, іншим підрозділам, які ваші сусіди зліва-справа, в якості протидії таким групам? Постійне спостереження, БПЛА, тобто поділити на сектори свою смугу. І трансляція повинна бути безперервною. 24/7? 24/7 ми повинні бути в повітрі. Так, за рахунок погодних умов, але я зараз бачу, що наступний місяць буде досить жарким. Тобто ми не очікуємо опадів в наступному місяці. І, в принципі, ми постійно повинні бути в повітрі і постійно вести спостереження і приймати рішення для використання тих чи інших вогневих засобів для знищення противника. Противник використовує різні хитрощі для того, щоб пройти в міжпозиційне пространство наше, міжпозиційний простір. Для того, щоб зайти нам в тил. Тобто це і термоплащі, по-перше. По-друге, противник може використовувати звичайну парасольку. Навіть так? Навіть так, так. Да. Парасолька, коли дивишся вночі з дрону, да, вона закриває теплову сигнатуру противника. Да. Ці моменти теж використовуємо. І слід врахувати наступне, що з допиту полонених що ми бачимо? Що на даний час гроші на підтримку тих, хто йде в військо, сума одноразової допомоги складає приблизно $50 тисяч. І от що кажуть полонені? Наприклад, у нас були полонені з 76-ї Псковської десантної штурмової дивізії. Да? Молоді хлопці від 23 років до 28 років залюбки підписують контракти з військовими частинами за рахунок того, що вони отримують велику
одноразову допомогу, а використовують вони її наступним чином. Тобто $10 тисяч вони витрачають на своє власне спорядження. Що вони закуповують? Вони намагаються закуповувати собі глушники на зброю на 5,45 калібр. Вони закуповують собі планки, які модернізовують зброю. І Планки Пікатіні. планки Пікатіні на кшталт нашої планки Крок, щоб можна було встановити тепловізійний приціл. Вони купляють такі тепловізійні приціли. У них є можливість купувати їх, наприклад, виробництва Китай і інше. Да? І, в принципі, я так розумію, що вони і інших виробників завозять. Ну, я бачу досить багато китайських прицілів. Плюс вони собі закуповують тепловізійні плащі для захисту від дронів вночі. І, в принципі, ну, якісну форму, не болотянку, наприклад, а, наприклад, турецький або китайський якийсь мультикам. Більш якісним, ніж російським виробником. Да? Наприклад, там, штурмові рюкзаки, безвухий шолом, балістичні навушники до шолома, до радіостанції перехідники для того, щоб спілкуватись, так би мовити, з вуха. Да? Ну, або перехідники до активних навушників. Да? Ну, якісні берці там, і так далі. 40 залишають вдома, так би мовити, на підтримку родині, там купують, наприклад, автомобіль, або можуть навіть десь в селі собі дозволити купити хату там, і так далі. Кажуть, що це досить серйозна підтримка, і за рахунок цього ми йдемо в армію. Та ж 76-та Псковська дивізія, з якою ми воювали в Дар'їно, і ми тоді ще були батальйоном, це було минулого року, в кінці року. І ми були батальйоном, і об нас стерся один полк 76-ї дивізії при наступі. Дар'їно – це населений пункт на території Курської області, Суджанський район. Річка Снагасть тече біля цього населеного пункту. І, в принципі, ми здійснили маневр в тил противника. Ми вночі зайшли на 2 мости. Одна дамба, один міст, який є в цьому населеному пункті. Там окопалися і заблокували шлях. І досить багато там вбили противника. Вони не могли проходити через ці мости. Плюс дистанційно замінували, у нас було відео на нашому каналі, там приблизно ми замінували дамбу дистанційно, і там приблизно 8 одиниць техніки противник втратив при наступі на нас. Це досить багато, це просто механізована рота. Да? І ця рота була розбита, і прохід було заблоковано. І противник, це взимку, кінець року, це грудень місяць, противник пересікав річку взимку вплав. Реально, ось вони одягнені в зимові штани, зимова форма, рюкзак, зброя, тобто річка там не така глибока. Річка тече з України, з селища Біловоди. Там ми відкрили дамбу, і вона стала ще більша, то там було приблизно пів метра, стало там 1,5 метра. І ось вони переходили цю річку, просто піднімали зброю вверх, і от приблизно по груди пірнає в річку, в мороз до мінус 10 градусів. Там у них досить багато було обмороження кінцівок. Ми це бачили за радіоперехопленнями, і ми це бачили відповідно з показів. Стрім і покази. Да, досить багато. Але у нас було пару полонених, які перейшли річку вплав, і як вони сохли, вони кажуть, що просто знаходили місце для укриття, розпалювали окопну свічку, викручувались насухо, і в них не було сухого натільного з собою, і додаткового сухого одягу у них не було. Вони суто кажуть наступне,
що в нас в армії наказ командира – це закон для підлеглого. Все. Ми виконуємо наказ. Наказ перейти річку в такому-то місці. Все, ми переходимо річку, вплав, значить вплав. Тобто вони досить самовіддано поводять себе на війні. Я хочу цим підкреслити, що можна по-різному називати противника – орком, підарасом і так далі. Да? Но цей орк і підарас має мозги, і він думає, і він постійно в цій війні еволюціонує. Тобто це дуже серйозний противник. Ідеологічно вони здатні на отакі самопожертви. Тобто там подвиг Олександра Матросова ще живе в їх розумі. Да? Вони готові на нього. Вони готові на нього, так. Да. І досить багато ми бачимо наступне. При отриманні важких поранень вони ж йдуть з життя, вони або стріляються, або підривають себе гранатою. Це я бачу... Це сотні випадків таких є. Ви знаєте. Да. Ми ж контролюємо ситуацію. Практично кожного дня ми бачимо на різних напрямках хтось якось, от буквально нещодавно я публікував відео, заплутався в дротах військовий, не колючий дріт, а звичайна путанка. Да, запутався, він зрозумів, що він нікуди не дінеться, він один, він якраз під українським дроном, і він вистрелив собі в голову, вкоротив собі віку, пішов в життя. І таких випадків сотні, реально. Тобто випадки самогубства, ми їх теж бачимо постійно. І це, треба зазначити, що треба мати яйця і мужність для того, щоб так піти з життя. Тобто ми перш за все воюємо з серйозним противником. І не треба бути в ілюзії, що він там на щось не здатний. Все він здатний, по-перше. По-друге, він аналізує, він еволюціонує, і у нього досить серйозна ідеологічна підготовка. Так, м'ясні штурми. Взимку в мороз переходять річку в повному екіпіруванні вплаві. Так, у них можуть клинити автомати в окопах, але вони будуть відбиватися до останнього. Тому ми і так налаштовуємо своїх бійців. Досить потрібно уважно поводитись з росіянами. Вони можуть і здаватися в полон і підірвати всіх на гранаті. Да? Такі теж випадки бували. А ми пам'ятаємо північних корейців, які взагалі не здавалися в полон. Там були поодинокі випадки, здається, ССО. 2 випадки, але вони не здавались в полон, їх взяли. Тобто жодної добровільної здачі корейців, північних корейців в полон не було. Були випадки 2, одного взяли ССОшники, а другого взяла 95-та бригада. Так от 95-та бригада свідчила, що полонений намагався вкоротити собі віку вже коли його взяли і вже коли надали йому медичну допомогу і вантажили його в машину, він намагався розбити собі голову там об стовп, який стояв поруч. І це факт. Це факт. І треба це враховувати дійсно. І я хотів би наостанок, ви сказали про погоду. Ми якраз знімали з вашими артилеристами, і була на наше щастя і на їхнє щастя погана погода. І одразу був такий комбінований вплив на противника. Артилеристи нам сказали, що зараз у нас задача, напевно, ми прикриваємо наш штурм. Так от, чи закінчився цей конкретний штурм успіхом? Звісно, закінчився успіхом. Я розумію, це було нещодавно. І ми чекали дощ. І в дощ, в принципі, ми просунулися. Так. Закінчилося. І, артилеристи не завжди розуміють, що відбувається, але знаючи нашу тактику 225-го, це вже, як кажуть мені іноді в військах, що це вже таке ім'я, яке згадується, як, кажуть, що оце тактика 225-го. Типа, як бренд. Як бренд, да, підкреслюють. Мені це приємно. І, в принципі, якщо ми можемо комусь показати приклад або щось порадити, ми завжди готові до взаємодії і співпраці.
Головне, що я хотів би сказати наостанок, я хочу всіх поблагати ніколи не здаватись. От навіть я розумію, що далі буде складніше, ніж було раніше. І це закономірний процес, і ми знаємо, на що ми йдемо. Але ми не повинні здаватись ніколи. Ми повинні вірити, бо по вірі нашій буде нам дано. Ми не повинні здаватися і повинні намагатися наламати плани противника. А наламати плани противника ми можемо тільки, якщо будемо рухатись на нього. Тобто наступати, штурмувати, ламати йому хребет. Слава Україні! Героям слава! І наостанок я вам бажаю поганої погоди, враховуючи вашу тактику, гарних штурмів, які закінчуються хорошими новинами. А хороша новина для нас – це перемога і просування вперед. Дякую і слава Україні! Героям слава!